Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю. Президент звернувся до західних партнерів щодо надання ППО та ракет до них, а також щодо спільного збиття ракет. А ще сказав, не може бути в Україні обмежень у далекобійності, коли в терористів немає таких обмежень. Не може бути в захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення, підсумував президент Зеленський. Пане Михайле, по порядку, але спершу спитаю, на вашу думку, це максимальний удар, який могла нанести Росія, це ось те, що вони накопичували місяцями? Так, це максимально. Я не думаю, там може різниця буде в 10 ракет туди-сюди, але це максимально. Ми ж виходимо з кількості носіїв, які можна одночасно використовувати для того, щоб в певний час синхронізувати, вони ж проводять синхронізовані, комбіновані атаки, щоб одночасно була і балістика, і крилаті ракети, і надзвукові, і дрони, для того, щоб перевантажити нашу систему ПРО. І тут, до речі, президент абсолютно правий, дивіться, є ресурси. Зрозуміло, що Російська Федерація пішла ва-банк, тобто вона витрачає на цю війну все, що в неї є, і після цієї війни Російська Федерація не буде створювати небезпеку ні для кого, якщо вона тут програє, це очевидно. І тому президент говорить, якщо у вас на складах є протиракетні системи, ми знаємо, що вони є, якщо є протиракети, самі протиракети, то тоді індекс збиття буде набагато ще вищий. Тобто тотально буде все збиватись і немає жодного сенсу в стратегічних атаках, таких, як ми бачимо сьогодні, там 100 ракет, 110 ракет чи 90 ракет. Не буде сенсу, тому що ви будете мати індекс збиття 90-95%. І відповідно, президент говорить три речі, дуже важливі. Три речі. Перше, це якщо є інструменти, а вони є на складах, вони мають сьогодні працювати, тому що Російська Федерація абсолютно відверто б'є по цивільному населенню, по критичній інфраструктурі, а це опосередковано по цивільному населенню, тобто це все геноцидні компоненти. І якщо є інструменти, які дозволяють це прибрати, то давайте їх використовувати не завтра, не післязавтра, тому що післязавтра вже треба буде застарілі зразки міняти на нові. А сьогодні можна використати це все. Це перше. Друге, а чому не можна дійсно комбіновано збивати це все? От Російська Федерація атакує в рамках акту агресії, тобто вона вже скоїла базовий злочин, і будь-яка ракетна атака – це додатковий злочин. Чому в повітряному просторі суверенної країни не можна партнерськи це все збивати? Юридично це навпаки має бути. А чому не можна збивати? Чого боїтеся? Війна йде в Курській області, немає ніяких червоних ліній. Просто збивати на територію іншої країни, України, де є незаконні об'єкти, ракети Російської Федерації. Це абсолютно юридично коректно, це не ескалація, а деескалація. І головне, це захист цивільного населення. Тому чому західні, західно-центральні регіони не можна закрити за рахунок тієї зброї, яка є на озброєні країн НАТО, сусідів України. Це друге рішення. Було бажано все ж таки, і це б суттєво психологічно повпливало на Росію. Дивіться, Курська операція, війна на території Росії, збиття ракет на території України. І тоді всім було вже зрозуміло, що Росію дотиснуть, що вона точно програє, буде за це все платити в повному обсязі. І нарешті третє. Дозволи на удари. Як це так? Знову ж таки, прописані правила, прописане міжнародне право, чітко зафіксовано, як може вести себе країна, яка обороняється, які є дозволи юридично, які вона може виконувати дії і так далі. І ви говорите, ні, давайте, ми там прописали, так, це прописано все, воно юридично коректно, ви абсолютно вправі це, але давайте ви не будете це робити, давайте ви будете сидіти і дивитися, як вас вбивають. Це ж круто. І ми будемо дивитись так само, будемо дивитися, як 100 ракет залітає до вас, будемо дивитися, чи зіб'єте ви, який буде індекс відбиття. Це нонсенс. Якщо правила є, то треба їх вміти захищати. Що Росія робить? Одне з завдань цієї війни – це знищити правила, показати, що світ цивілізований, демократичний, не готовий захищати ті правила, які він сам прописав. І таким чином Росія хоче довести, що хаос – це єдина технологія, яка можлива сьогодні. І якщо ти будеш мати силу, якщо ти будеш готовий вчиняти масштабні насильства, то ти будеш домінувати в сучасному світі. Це хоче Росія довести. Так, давайте захистимо міжнародне право. Оце говорить президент України. Захищаємо міжнародне право. І це не абстракція якась, не якісь пафосні слова. Це конкретика. За те, що Росія робить, вона має бути жорстоко покарана. І тут переходимо дуже коротко до логістики. Як може бути покарана? Треба прибрати
інструменти ведення війни Російської Федерації. Це що? Це значить, треба забрати стратегічну авіацію, прибрати, і треба прибрати тактичну авіацію. Перше буде мати вплив на цивільне населення суттєвий, друге буде мати вплив на лінію фронту. Що для цього потрібно? Більше ракет, більше протиракет, зняття будь-яких заборон на нанесення ударів по території Росії і масштабування війни на території Росії. Друга складова. Економіка. Ну давайте все ж таки припинимо грати в лицемірство і казати, ми вам допомагаємо, круто, але наші компанії, ну це ж бізнес, вони ж мають заробляти. Російський ж федеральний бюджет також має отримати податки, щоб проплатити цю атаку. Тобто російський бюджет має отримати податки від європейських компаній для того, щоб профінансувати ракетобудування і потім цими ракетами вдарити по вам. Ну це ж логіка. Логіка. Ну давайте зупинимо цю логіку. Я розумію, що бізнес, все, людям хочеться на яхті там десь плавати в Адріатиці чи в середньоземному морі. Але все ж таки давайте це зупиняти. Ну і нарешті третє. Перестаньте говорити про те, що Російська Федерація ще має певний ресурс. Бо в мене тоді до вас питання. Дуже просте. А що ви будете робити з Російською Федерацією, якщо вона не програє війну і не буде нести відповідальність за настільки масштабні злочини? Ну, тобто вона відразу стане спокійною, вона буде дотримуватись правил, конвенцій, вона не буде вас ображати, не буде інвестувати в тероризм, нічого цього не буде робити. Ні, вона ж не покарана за злочини. Тобто вона розуміє, що можна вчиняти масштабні злочини, не отримати за це покарання, а після цього вона добровільно скаже, ой, все, тепер я буду себе поводити законослухняно. Дякую. Головними цілями ударів російських ракет стали енергооб'єкти в Україні. Чи можна зараз підбивати попередні підсумки, говорити про те, яку частину ми втратили і повернулися зараз? Аварійні відключення, як надовго вони, чи можна зараз про це щось попередити? Ну, про це ми зараз, буквально зараз з вами не зможемо говорити, тому що треба провести аудит того, які спроможності були знищені, що залишилось і так далі. Зараз це Міністерство енергетики, Укренерго займається, ДТЕК займається. Ну, відповідно, вони вивчають, що є, що можна відремонтувати швидко, що потребує більш суттєвих капіталовкладень. І як має відбуватися диспетчеризація? Ну, з точки зору, там десь є більше знищеного, туди можна перекинути додатково електроенергію. Вона вже єдина енергосистема, ми ж розуміємо, да? Ну, тобто вона взаємозалежна. І якщо в якомусь регіоні щось знищено, це не означає, що він залишиться без світла, всі інші будуть мати. Навпаки, що можна буде там передавати туди чи туди електроенергію, але знову ж таки аудит – це певний час, треба проаудитувати і подивити, що і як воно буде працювати. Але між тим, зрозуміло, що є рецепти, які дозволяють таку ситуацію, ну, трошки більш оптимістично дивитись. Перше, це додатковий захист. Все ж таки в нас є ПВО сьогодні, в нас є протиракети, і вони працюють, і їх більше, ніж було в певний момент, коли ми мали затримку з постачаннями. А їх треба ще більше, це зрозуміло, треба ще більше пускових установок, ще треба більше протиракет. Але між тим, друге, є розуміння, що і як можна відремонтувати, і вже є логістика напрацьована, як це робити. І третє, є розуміння, де ми можемо там частково компенсувати дефіцити, я маю на увазі імпортувати частково чи перерозподілити на внутрішньому ринку електроенергії. Я думаю, що тут наша система буде працювати об'єктивно непогано. В телеграм-каналах розповсюдили відео пожежі внаслідок удару по Київській ГЕС. Тут два запитання. Ну, на третьому році війни, ну скільки можна пояснювати, що не можна публікувати такі відео? Це я звертаюся знову до наших глядачів. Пам'ятайте, це ви сприяєте ворогу, якщо ви публікуєте відео або фото попадання їхніх ракет. Ви спрощуєте їм роботу. І друге, пане Михайло, що можете сказати? Попередньо кажуть, повідомляють, що нібито серйозних ушкоджень немає, але тим не менше, ви знаєте більше. Поділіться, будь ласка. Не готовий говорити, ви абсолютно праві. Давайте не будемо давати зайву інформацію щодо того, де які влучання, що там є. Є візуально, там видно, да, десь там трошки зруйнована дорога, ну, мається на увазі. Але я думаю, що це не фатально. Я думаю, що достатньо швидко будуть прийняті необхідні логістичні рішення для того, щоб це все підремонтувати. Але давати інформацію, що знищено чи що не знищено і так далі, ви абсолютно праві, немає сенсу, жодного сенсу, тому що це якраз і є та сама дорозвідка, є частково візуальна дорозвідка, те, що вони можуть побачити там, наприклад, використовуючи аерокосмічні засоби, а є те, що вони аналізують в соціальних мережах, яка реакція, які обсяги руйнувань, які обсяги соціальних наслідків того, що відбувається. Тому давайте все ж таки мінімізувати цю інформацію. Ще раз підсумую, аудит проводиться, ефективно вже зрозуміло, як логістично треба
треба себе поводити в таких ситуаціях, і цим опікується Міністерство енергетики і Укренерго. Енергетичний штаб не забуваємо під егідою того ж прем'єр-міністра пана Шмигаля. Не забуваємо, що президент достатньо активно втручається в необхідність там тих чи інших логістичних робіт, якщо це стосується енергосистеми. Я думаю, що чим менше інформації буде такого типу, тим краще. Дякую. До наступної теми. Думки розділилися щодо візиту Путіна до Алієва та поглиблення дружби Росії та Азербайджану, по дружби, співробітництва і таке інше. Від лунали заклики від ігнорування всього всіх товарів з Азербайджану до з протилежної думки, що є свої власні інтереси у Алієва, Азербайджану, там загроза з боку Ірану, що може допомогти Путін, принаймні так це публічно використовується. І ваша позиція, наша позиція якась цього? Моя позиція достатньо спокійно відноситись до цього, ви абсолютно праві. Ну, я точно не бачу там якого поглиблення стратегічного партнерства з Російською Федерацією, принаймні поки там буде Путін очільником, точно ніхто, ну, окрім Північної Кореї, не буде поглиблювати ніякі стратегічні співпраці, це не має сенсу, це позбавлено будь-яких раціонів, тобто навіщо тобі це? Ситуативно, і тут я перехожу, так, в рамках національних інтересів, ну давайте ж не україноцентричний, на жаль, для нас з вами світ не україноцентричний. На жаль. Не використовують той чи інший момент, коли та чи інша велика ресурсна країна знаходиться в кризі, а Російська Федерація явно знаходиться вже в кризі, і з цієї кризи вона не вийде, і тому вона змушена там демпінгувати по певним цінам на свої енергоносії, навпаки купляти задорого там ті чи інші товари, які необхідні, з урахуванням санкцій, знову ж таки, це дуже складно і так далі. І країни заробляють на цьому, тобто в рамках своїх національних інтересів вони отримують ті чи інші вигоди від співпраці з Російською Федерацією. На жаль, світ ще раз не може бути побудований тільки на інтересах України. І тому і Азербайджан, а до цього Індія, а до цього Китай, і будь-яка інша країна використовує момент для того, щоб собі щось там придбати на вигодних умовах. Це зрозуміло. Абсолютно треба також розуміти, наприклад, на прикладі Ізраїлю чи, наприклад, Азербайджану, так, є Іран, Росія там всім говорить, що це фікція, до речі, що ми там будемо щось Ірану казати, Іран не буде там мати якісь там ворожі настрої по відношенню до нас, до тих чи інших країн і так далі, в регіоні. Але це маячня, безумовно, навпаки, Росія завжди інвестує в провокацію і завжди буде нагнітати ситуацію як на території бувшого Радянського Союзу, в тому числі ми знаємо там по Карабаській проблемі були там постійні провокативні дії Російської Федерації, так само це буде на Близькому Сході. Тобто коли ви вважаєте, що з Росією можна домовитися, вона буде опосередковано впливати на якихось там терористів, вона буде опосередковано впливати чи прямо консультативно, але тільки з метою, щоб на вас збільшити тиск, бо буде розуміти, що ви від цього залежите. Це ж примітивна логіка Російської Федерації, і тому мати з нею якісь там серйозні відносини і говорити про щось, давайте ви тут зменшите десь якісь негативи в цьому регіоні, це нонсенс. Ще раз, поки Російська Федерація існує в ітерації Путіна, тобто коли він там є очільником, путінська еліта домінує, це така класична примітивна спецслужбистська еліта, завжди будуть скрізь проблематики. І тому, перше, спокійно ставимось до зустрічі Путіна будь-де, будь-ким, в тому числі в Азербайджані. Друге, Азербайджан має свої національні інтереси і точно він їх буде дотримуватись. Третє, це не означає, що в нас будуть там погіршення стосунків чи ще щось і так далі. Азербайджан приймає безпосередню участь там в низці гуманітарних програм, в низці логістичних програм, енергетичних програм разом з Україною. Тобто він також зважає на інтереси України. І це зовсім різні складові. Не забуваємо, Туреччина, Азербайджан достатньо ефективно допомагають в низці питань Україні. Нарешті четверте, бойкотувати щось, це вибір кожного, безумовно, кожен може робити собі вибір, але я ще раз підкреслюю, на жаль, світ не україноцентричний і маємо зважати на це. Неодноразово ми чули про те, що західні політики, приїжджаючи до Києва на власні очі, коли побачили Бучу, інші злочини російської терористичної армії, вони змінювали свою думку або навпаки ще підсилювали свою там підтримку України, і не тільки персональну, але й державну і таке інше. Що змінив візит прем'єра Індії Моді до Києва? Треба трошки часу дати. Треба ж, по-перше, сам по собі візит прем'єр-міністра Індії в країну, де йде війна, чітка фіксація позиції і щодо суверенітету України і території України, це дуже круто, це дуже важливо для сьогоднішнього моменту.
І особливо це важливо на фоні Курської операції. До речі, з геноцидним компонентом Росія воює на своїй території. Тобто вона так само, вона не вміє інакше. Вона використовує авіаційні бомби, використовує тяжку артилерію по своїх громадянах, по своїх населених пунктах в Курській області. І очевидно, ти можеш це там публічно говорити, не говорити, але ти це розумієш. Дивіться, і для Індії, і для будь-якої іншої країни, очевидно, ми сьогодні живемо в інформаційному середовищі, це ж 21 сторіччя. І для Індії, ще раз підкреслюю, для будь-якої іншої країни, очевидно, тип війни, який веде Російська Федерація, як вона воює, чому вона воює саме так, і які це має наслідки, соціальні наслідки, економічні і так далі. Як воює Україна, так само видно, це абсолютно різні типи війни. Якщо Україна суворо дотримується правил ведення війни, і навпаки, Російська Федерація обнуляє ці правила, очевидно, для країн це, ну, це зрозуміло. І так далі. Але ще раз, візит Індії чітко підкреслює, що навіть країни глобального півдня, країни, які займають нейтральну позицію, все більше і більш глибоко занурюються в розуміння природи війни, типу війни, який веде Російська Федерація, і чому це вкрай негативно відображається на глобальному політичному просторі, до яких це наслідків приведе. Ще раз, це не означає, що завтра буде там змінена позиція. Знову ж таки, Індія дуже суттєво заробляє сьогодні на Росії. Ну, тобто, більше того, використовує рупії, має свій платіжний баланс, який вкрай вигідний Індії, і так далі. Але сам візит, обговорення тематик, чітка фіксація певних позицій говорить про те, що світ навіть в нейтральному сегменті суттєво змінився за час ведення війни Російської Федерації. Ну і крім того, на мій погляд, все, що сьогодні відбувається на території Росії, в Курській області і не тільки, тому що є і удари в глибину Російської Федерації, знову ж таки суттєво впливають на розуміння цієї війни іншими країнами. Якщо вчора ще нейтральні країни були впевнені, що Російська Федерація точно досидить в такому вигляді до фіналу і там буде себе поводити так само агресивно, мається на увазі в рамках переговорних процесів, то сьогодні вони в цьому, м'яко кажучи, не впевнені. По-друге, вони не впевнені, що Російська Федерація не програє. Третє, вони абсолютно впевнені, що репутація Путіна вкрай нікчемна. Це абсолютно лівий чудак, я перепрошую за цей термін, да? Ну, тобто, це людина, яка просто постійно бреше, вона навіть не розуміє, що таке війна, вона не вміє воювати, вона взагалі воює виключно кількісними параметрами. Тобто, навіть диктатори, я зараз не кажу про країни нейтральні, я маю на увазі навіть такі країни, як Північна Корея, навіть диктатори ці в шоці від того, наскільки неадекватний Путін, наскільки він неадекватно оцінив свої ресурси і свої можливості і почав таку масштабну війну. Але це все говорить і візит пана Моді, і взагалі інтенсивна робота України серед країн нейтральних, мається на увазі Китай, в тому числі мається на увазі африканський континент, говорить про те, що світ, на жаль, поступово, мені б хотілося набагато швидше, але змінюється в розумінні того, що Росія – це не якийсь там монстр. Росія – це достатньо примітивна країна, з якою можна ефективно воювати, але вона має велику кількість ресурсів. Як тільки ти вирішиш питання ресурсності Росії, ти будеш мати суттєві переваги, тому що ти набагато більш високотехнологічний. Це, до речі, щодо України. От дивіться, воювати проти кількісного параметру, кількісним параметром – нонсенс. Воювати технологічними перевагами – супер, але для цього треба вирішити два питання. Перше, наситити технологічною зброєю Україну, і друге, обмежити доступ до фінансів глобальних Російської Федерації. Ви перепросили там за лєвий, но я звернув увагу на те, що останніми днями президент Зеленський декілька разів так дуже влучно і різкувато на адресу Путіна сказав, і там щось, і хвора істота, сказав він сьогодні президент, а вчора сказав про щось дід з Червоної площі і так далі. Це емоційний такий вислів, чи співпадіння, чому так ось останніми днями саме так змінилася риторика? Це не тільки емоція, це раціональна оцінка того, тієї неадекватності, в якій живе суб'єкт Путін. Тут не можна, дивіться, ви можете аналізувати людину, виходячи з раціональних якихось доводів, вона буде діяти так чи інакше, вона буде дотримуватись певних правил, все ж таки, да, і так далі. Але все, що стосується Путіна, тут навіть не емоція потрібна, це настільки людина неадекватна своєму часу, неадекватно тому, що робиться сьогодні, неадекватно в сприйнятті сучасного світу, що ви можете тільки говорити про неї не емоційно, а раціонально правильно. Ви не можете говорити про цю людину, що вона буде сидіти за столом переговорів, що вона буде адекватно оцінювати ті рішення, які приймає, що вона буде все ж таки, отут дуже важливо зрозуміти, Путін не хоче ніяких переговорів, нічого не хоче, він хоче принижувати, вбивати.
вбивати і принижувати. І знову принижувати і вбивати. Я просто не бачу, де тут є оте, що подекуди хтось говорить, а можемо з ним про щось мовити? Ні, він хоче вас принизити або вбити. Або вбити, а потім принизити. По факту. І так далі. Тобто, і ви не можете говорити про нього як про людину, яка має якусь там об'єктивну суб'єктність раціонального типу. Ви можете про неї говорити так само, як про це говорить президент України, характеризуючи її змінений психічний стан. Дякую. Щодо Путіна, може, ще декілька питань, може, тема неприємна, тим не менше. До недавно світ сприймав по-різному Путіна, хтось там сильно боявся, хтось поважав, хтось хотів дружити, тиснути руки, зустрічався, форуми, значить, запрошення на інаугурації і таке інше. Потім там агресія 14-го року, повномасштабна 22-го року, і всі боялися там якоїсь ядерної агресії, боялися іншої армії, другої в світі і таке інше. Але на вашу думку, операція в Курській області не показала, що король голий? Не тільки операція в Курській області. Ну давайте ж об'єктивно. Все, що в цій війні відбувається, показало, що немає ніякої монструозної Росії. Це примітивна країна, відстала технологічно. Так, ресурсно багато, я про це постійно говорю. Ну це ж дозволяли заробляти гроші Російській Федерації, накопичувати ресурси. Дозволяли вивезти всю зброю радянську з різних там контингентів, які знаходилися у Східній Європі, в Центральній Європі і так далі. Накопичити це все. Дозволяли вести там кулуарні переговори з Іраном, з тою ж Північною Кореєю, тренування проводити, обходити санкції, якщо ми говоримо про 14-й рік. Більше того, ви ж пам'ятаєте, що в Криму відбувалось, там конкретні європейські компанії продавали тобі, я не буду називати сьогодні, ну, ці назви там зрозуміло, да, і так далі. Це лицемірна поведінка. Ну, тобто, ти даєш можливість Росії, яка порушує твої правила, заходити на твій енергоринок і контролювати там 70%. Я зараз про країни, глобальні країни європейського континенту. Ви давали їм можливість. Що Росія відчувала? Що все безкарно, що можна будь-які правила порушувати, що мене бояться, мені дозволять і так далі. Знаєте, в чому парадокс цієї ситуації? По-перше, Путін достатньо примітивний. І треба було його не боятись, а аналізувати. Треба було не вибудовувати концепцію кремлєведіння, да? Ну, коли ти там по якихось, які квіти комусь подарили, ти вже подарували, ти вже робиш висновки якісь. Ні, треба було аналізувати, профайлувати його, хто він, що він, як він думає, яка риторика, які аргументи він використовує. Він же багато говорив. І відповідно ти б зрозумів його логіку, логіку його життєвого шляху. І тоді в тебе не було соблазну притягнути його за вуха до себе і дати йому можливість монопольно працювати на твоєму ринку. Тобі б не було б соблазну притягнути його, посадити з собою на якомусь там заході і так далі. Ну це ж заході, я маю на увазі, який там захід культурний чи спортивний. І в тебе не було б соблазну приїхати приймати участь в Олімпіаді в Сочі в 14-му році. Ну це ж нонсенс. А чому я кажу, це навіть не про війну, початок війни в Україні, а це про те, що за два роки до цього ви провели масштабне розслідування допінгової програми в Російській Федерації. Ну тобто показали, що весь спорт побудований в Росії на фейки, на брехні, на маніпуляції, але ви все рівно спортсменам дозволяли приїздити на змагання і приймати в них участь. Ви казали, ну спортсмен же не винний в тому, що хтось там десь допінг використав. В сенсі, це державна програма була, Мільдонієва, чи як вони там називали. І Російська Федерація постійно обнулювала ваші правила. І врешті-решт Росія сама себе загнала в пастку, яку вони чомусь повірили, що зможуть на коліна поставити весь світ, що всі будуть їх боятись. І дивіться, от що було вигідно для Путіна, якби він був трошки розумний, ну якби там трошки IQ було, да? Ну хоча б трошки. Що було б? Він, дивіться, він побудував імперію, пропагандистську імперію, я зараз говорю про пропагандистську, не територіальну, пропагандистську імперію, без ідеології. Дивіться, не було ніякої ідеології. Він побудував імперію, яку боялись, тому що він активно продукував фейки. І це йому дозволяло отримувати величезні дивіденди. Його боялись, з ним хотіли торгувати, готові були йти на поступки, закривати очі на Грузію, на Україну і так далі. І треба було йому залишатися в цьому фантомі. Треба було продовжувати гратись в цю гру, типу ми великі, потужні, бійтесь нас. А що він зробив? Він сам себе переоцінив.
Він подумав, що може зайти молнієносною бліцкрігову війну провести в Україні, все отримати, поставити всіх на коліна, і тоді буде домінувати як Радянський Союз не тільки в Україні, а всій Східній Європі. Тоді він ультимативно сказав: дивіться, я хочу оця територія, яка була під Радянським Союзом, я хочу, щоб це була територія ефективного впливу Російської Федерації. Я хочу, щоб ви мене це все віддали. Забирайте звідси всі ці НАТО, все, що можна, і так далі. Це абсолютно конкретні плани. І більше того, він про ці плани публічно говорив. І західні еліти, замість того, щоб все це проаналізувати, поводили себе так: хі-хі-ха-ха. Ну, тобто, ну і що там, ми його обнімемо, прижмемо, дамо йому за газ за 1000 кубометрів таку-то ціну, викупимо в нього ще на 10 мільярдів кубометрів газу більше. Ну і все, це ж бізнес, його олігархи, вони будуть задоволені. Більше того, вони потім ці гроші витратять в нас на території, будуть нерухомість купляти. Ми їм дозволимо це зробити. От так це і сьогодні, до речі, ця війна, навіть за 2.5 роки дехто так і не позбувся оцієї ілюзії, що він може мати в партнерах Російської Федерації, що можна з нею про щось домовитись, що вона вже усвідомить, що не можна проводити себе агресивно. Ні, навпаки, якщо Росія не програє, вона суттєво підвищить ставки. І єдина країна, яка буде завжди заважати Росії, це буде Україна. Ще одна подія нетривіальна — затримання Дурова, Павла Дурова у Франції. Все ж таки він є одним, не тільки одним з найбагатших людей світу, а ще й контролює і автором одного з найпопулярніших месенджерів Telegram, про який ми неодноразово з вами говорили в ефірі. Що думаєте ви про затримання Павла Дурова і перспективи роботи Telegram? Нічого не думаю. Тому що він громадянин Франції, Франція його затримала, в них є відповідні там претензії. Якщо формалізувати, ці претензії стосуються обігу, незаконного обігу там наркотики, зброї через телеграм-канали. Ну, тобто для кримінального злочинного світу телеграм, як з'ясувалося, це фундаментальний інструмент комунікації. І якщо Феміда Франції це все доведе, відповідно, мені це подобається. Тому що якщо ти вчиняєш, чи приймаєш участь, чи вчиняєш, чи дозволяєш вчиняти на своїх майданчиках, де ти можеш вводити певну пряму модерацію, якщо ти це дозволяєш, маєш за це відповідати. І давайте дочекаємось, скажімо так, позиції, офіційної позиції французьких правоохоронних органів, після цього зробимо висновки. Це перше. Друге, телеграми, ми про це правильно говорили, що вони мають все ж таки бути неанонімними. Тобто сьогодні впливи телеграму, так, це факт, це явище, інформаційне явище, як і будь-яка соціальна мережа, але вони мають бути неанонімізованими. Тобто треба деанонімізація. Тобто має бути редакція повноцінна, має бути репутаційна відповідальність, має бути зрозуміло, хто і як і що робить в телеграмі і так далі. Тоді це буде працювати, тоді я двома руками за. Ще раз, це сьогодні явище, воно має там мільйонні підписки, але було бажано все ж таки, щоб не було анонімності, тому що анонімність – це завжди компромат, брехня, фейки і так далі. Я не зовсім розумію, навіщо нам, і так світ дуже тяжко перевантажений фейками, навіщо нам ще мати величезну мережу, де фейки є домінантним видом інформації. Про анонімність ви кажете, да, коли мова йде про телеграм-канали, які розповсюджують певну інформацію. Я ж думаю, його звинувачують в тому, що користувачі там, вони мали можливість обмінюватись інформацією так само анонімно, але не через телеграм-канали, а просто там купувати щось незаконне, зброю, наркотики. Да, але я вам нагадаю Ульбріхта, да, це людина, яка побудувала так званий Даркнет. Він сидить в Сполучених Штатах. Він отримав пожиттєвий термін, він вже 7 років сидить, Ульбріхт. Це людина, яка там побудувала можливість через Даркнет продавати, знову ж таки, зброю, наркотики, замовлювати вбивства і так далі. Ну, тобто, підхід зрозумілий для мене. Але ще раз, якщо ти відповідаєш за мережу, ти несеш відповідальність, для чого вона використовується. В будь-якому випадку, ти ж є, скажімо, власником цієї мережі, ти ж мав продумати, як буде йти модерація. Що це означає, що я вам дав свободу? Це ж не свобода. Свобода – це коли ти можеш своє прізвище ставити і виказувати свою думку. Це свобода слова, так. Але коли в тебе хтось анонімно, по-перше, ображає когось, а по-друге, хтось анонімно продає зброю, за яку когось вб'ють, і ти знаєш, що такий алгоритм працює, і ти можеш на це повпливати, і цього не робиш, ну це ж нонсенс.
Мені здається, ну давайте ще раз, це ми тут можемо теоретизувати, але дочекаємось, поки правоохоронні органи Франції, які затримали громадянина Франції, зроблять відповідні заяви публічні, вмотивують ці заяви, тоді будемо про це говорити. Але знову ж таки, яким чином нас це обходить з вами? Для нас навпаки, чим менше буде майданчиків неконтрольованих, ну з точки зору розповсюдження певної інформації, а наприклад Російська Федерація використовує Телеграм, ви ж знаєте, для проведення масштабних інформаційних операцій і проти України, і проти країн Заходу, і проти країн, до речі, глобального півдня, там розповсюджений та ж Індія, ми сьогодні говорили, більше 300 мільйонів користувачів Телеграму. Ви ж розумієте, який обсяг впливу Російської Федерації на цю аудиторію? І чому тоді Індія займає нейтральну позицію? Ну, начебто нейтральну. І так далі. Тому мені здається, що це все трошки інакше має працювати. Це не про свободу слова, я хочу ще раз наголосити. Це про правила. Правила мають існувати. Про анонімність я ще одне питання поставлю. В багатьох країнах Європи ти не купиш сім-карту, не пред'явивши своє посвідчення, водійські права або інше, там, що удостовіряє твою особистість, особу твою. Чи думаєте ви, що потрібно це в Україні? І, ну, певно, ми маємо йти по шляху деанонімізації. Ну, це ж правильно. Ну, дивіться, ну, не може такого бути, щоб будь-хто міг щось там використовувати інформаційно для того, щоб анонімно провести дискредитацію якусь, розповсюдити і масштабувати фейки якісь. Ну, треба все ж таки, щоб була регламентація. Ви можете, ще раз, свобода слова – це коли ви своє прізвище, от Василь Голованов, ставить своє прізвище і говорить про те чи інше, як він це бачить. І якщо до вас будуть питання, то тоді я буду казати, що це… Так, це спроба там прибрати частку свободи слова, свободи вашого слова. Але коли ви анонімно обріхуєте когось там, розповсюджуєте якісь фейки і так далі, а потім робите вигляд, що ви тут не до чого, ну це ж нонсенс. І тому треба прибрати технічні можливості от розповсюджувати і масштабувати фейки, як такі компромати, фіктивні компромати, але залишити абсолютно конкретно прозорість відносин на медійних ринках, на інформаційних ринках, щоб ви мали можливість говорити про те, що вважаєте за потрібне. Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, будь ласка, підпишіться на YouTube-канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання. І тут попрошу натиснути лайк, подобається, для того, щоб нас було більше. Пане Михайле, дякую вам. Дякую. І до зустрічі. Сподіваюся, все ж таки ушкодження будуть мінімальними, і ми вийдемо з графіків відключення електроенергії вже найближчими днями. Дякую вам. До зустрічі.